Автомобіль – улюблена іграшка дорослих чоловіків. Сьогодні у випуску ви побачите. Вони полюбляють швидкість і зневажають тишу. Ці автомобілісти вимірюють силу не двигуна, а звуку. Для них що голосніше, то краще. В'ячеслав Колесник – один з таких. Гість цього випуску програми «Автосіті». Неодноразовий переможець в змаганнях по автозвуку та тюнінгу. Триразовий чемпіон України зі стріт-ток драг-рейсингу. Ексклюзивне інтерв'ю з володарем музичної скриньки на колесах. Народний тест-драйв. Які питання цікавлять мешканців міста? Розкриємо всі секрети автомобільного звучання. Рубрика «Запитай у інспектора дорожнього руху». Що турбує автомобілістів? Та як вирішити автомобільні питання? Дізнаємось вже в цьому випуску. Добрий день, мене звуть Мандич Олександр, в ефірі пілотний випуск програми «Автосіті». І сьогодні ми в гостях у одного із наших гостей В'ячеслава. Зараз ми до нього в гараж постукаємо. Є хто живий? Доброго дня, добре. Вітаю вас. Як ваші справи? Нормально. Нормально. Недовго чекав? Ні. Ні, нормально. В'ячеслав, а можеш мене ознайомити з своїми нагородами у цій сфері автомузика? Можу. Наприклад, перший диплом, перший кубок, який ти завоював. Давай тоді пройдемо з тобою. Перший диплом, звісно, благодаря нашому автоклубу Борис Пустому, який пригласив мене на це соревнування, яке відбувало в Борисполі. В якому році? В 2010 году взял чемпионство Борисполя, первое место. Ну вот после того меня и затянуло в это. А где самый вин? Вот один. Вот он. Кубок, так? Да. И первое место города Борисполя и чемпион. А можно я доторкнусь до него? Ничего себе. Шановні телеглядачі, чемпион міста Борисполя, наш борисполець В'ячеслав. Безпосередньо на змаганнях під'їжджають дві машини, виставляються там ці монітори, датчики. Ти виходиш з неї і потім на відстані добавляєш. І вимірюється шкала вже без твоєї безпосередньої участі. Так, це називається соревнування BAS-DBD, извиняюсь. Це виходить, що там чоловіку знаходитися не можна. І оскільки ми вже заговорили про змагання в межах України, скажи, будь ласка, чи приймав ти участь за межами України? В этом году должно было быть соревнование в Польше, но так как не получилось у меня. С Черновцов ездили, пацаны соревновались. Я только в этом году только сделал загранпаспорт, чуть я не успел. Судячи з того, що ти не потрапив на міжнародні змагання, я можу припустити про те, що спонсорської підтримки в тебе наразі немає, крім тебе. Ну да, я в основном полагаю только на себя. Есть, конечно, соревнования, которые есть денежные призы, есть золото. После соревнования нам, я выиграл в этом году, золото по одному яграму выиграл, именное высшей пробы, тут все написано. Могу показать тебе бочку, которая именно самая основная. Давайте, поможешь мне ее вынести? Спробуємо для початку. Щоб не казалося, що це легенька у нас така професія, зараз ви будете бачити, як я буду її
Допомога, нічого собі, скільки тут кілограмів. Зараз, подожди, машина. Давай, подимай. Нічого собі, стани. Це? Вот така дверь є, під якою підсоєдняються ось такі провода позолочені. А чому саме позолочені? По позолоті краще йде і качество звука, і прохождення тока. І к нему же бе я один аккумулятор. Такі от акумулятори гелевые. Нічого. Кто йдуть только в той техніці, яка знаходиться в аеропорту. Те, що заводять самоліти. Не тільки знається на музиці, на провідності і технічних характеристиках, а ще потрібно мати і богатирську силу, щоб це все мало того, що встановити, а і продемонструвати наразі вам, шановні. Да, і ось така ще штука сіпляється ось сюди. Вот. Когда йде вже. Схожа на якийсь димарь така штука. Так, да, це вихлоп, який йде, це фаза інвертор, де виходить сам бас. Основні децибели. Так. Да. Без нее нічого б не було. Це все виміряється, роблять люди в Черновцах. Скільки зараз видає твоя лялечка, так ну, називаємо? Да. Слушай, я їжджу, у мене зараз получається в машині около 120 дБ. Это допустимая норма для человека. Который я могу спокойно я ездить. Если я поставлю бочку соревнователю, то просто очень тяжело будет ехать. Не вытримают не только люди, а и коты, и собаки, и да. Соседние бабуси. Ну и, во-первых, если ехать около стоянок, где стоят машины с сигнализациями, просто каждый будет выбирать и выключать свою сигнализацию. Тому що вона по-любому сработає. Слава, розкажи, будь ласка, коротенько про всі свої кубки, які зараз переді мною тут знаходяться, якщо можна. Можна. Ну, так як ви вже бачили, чемпіон з Борисполя. Чемпіон 12-го року, буквально недавно була кубка, яку я вже взяв. 11-й год у меня здесь находится, на этой уже стенке. 11-й год, вот, чемпион. Ничего себе, такий солидный. Можно я потримаюся, с вашего дозволу? Такі, шановні телеглядачі, це дійсно, як кажуть, не привілей, а завойований. І я б хотів би, щоб і в мене вдома такий також був. В основному ті кубки, які високі, це, виходить, перші місця. Ну, не завжди виграю, завжди... Ось такі у тебе, дивлюся, неординарний кубок, да, з твого дозволу, дивлюся, да, за третє місце, але зверніть увагу. Це кубок за тюнінг, це в Черновцах було, і взяв третє місце, тому що переді мною були мустанги, а їх переплюнути невозможно. По то, тюнінгу, так? Да, по тюнінгу, ну, у них там більше тюнінг був по ходовій, так як ви говорили, але у мене тюнінг внешній, то взяв третє місце. Далі в програмі. Які деталі автомобільного звуку турбують мешканців міста? Що впливає на якість та чистоту звучання? Яка техніка встановлена в автомобілі гостя? Відповіді професіоналів на запити автовласників. Дороги, світлофори, штрафи та інші нюанси автомобільного життя міста. Ну що ж, ми ознайомились практично з усіма твоїми трофеями, а зараз, як кажуть, з твого дозволу, ми пройдемо до твоєї чарівної машини і більш детальніше ознайомимося з нею на народному тест-драйві. Як кажуть, поїхали! Твоя? Да. Слава Богу! Перед тілицю кишені нуль, а на нуль не ділиться.
Передвижне весілля сьогодні в студії. Що ж, а ми зараз перебуваємо з вами біля торговельно-розважального комплексу «Аеромол» із нашим героєм програми. І зараз ми проведемо народний своєрідний тест-драйв серед автолюбителів і зацікавлених пересічних громадян нашого міста стосовно цієї чудової машини нашого героя. Як правильно розташувати динаміки? Потужність звука. Так, зрозуміло. В'ячеслав, будь ласка, ну підійдіть до нас. У нас є вже перше питання, яке виникло. Скажи, будь ласка, як правильно потрібно розташовувати динаміки в машині, щоб було так гучно, як і в тебе зараз, наприклад? Щоб гучно було, треба встановлювати усилителі мощні і під них підбирати вже динаміки. Саме головне починається усилители и провода, и линейные выходы. Линейные выходы, підсилювачі, и відстань має різниця, яка, якщо ну, в установці брати конкретніше, відстань між колонками або підсилювачами, є різниці чи немає? Немає. Саме головне висчитати одинаковий метраж проводов, который будет идти от усилителя до динамики. Стосується тільки метражу. Добре. І друге питання нашого автолюбителя цікавить, яка максимальна кількість децибелів може видати на даний момент твоя машина? 147 децибелів. 147 децибелів, і це доволі таки непогана цифра. Дякую вам за запитання, будь ласка. І ми переходимо до іншого нашого сьогоднішнього автолюбителя, який зацікавився даним. Будь ласка, скажіть, що, як вас звуть? Володимир, дуже приємно. Олександр, давайте підійдемо ближче до цієї машини. Скажіть, будь ласка, які у вас є питання стосовно цього залізного коня сьогоднішнього? Найбільше мене цікавить, що надихнуло власника автомобіля створити таку музичну машину, таку мегазвук такий. Яка ідея у вас? Звідки ця ідея виникла? Чому саме на базі цієї машини, так? На базі, що виникла? Ну, ізначально була взята машина. А потом уже думал уже о музыке, потому что тогда так сильно так, ну, я делал лично для себя только. А когда уже начал уже ехать уже на соревнования, начал уже усовершенствовать, делать уже лучше. Перш за все, мене цікавить питання, В'ячеслав, ти сам встановлював всю апаратуру, чи тобі хтось допомагав, чи можливо ти замовляв десь на якомусь сервісі? Устанавливал сам, но единственное, которое я делал, это делал черновтак. Мне сделали бочку, называется сам сабвуфер, который надо высчитывать по компьютеру под определенный динамик, который должен выдать определенные децибелы. Вячеслав, відповів на мои питання, дякую. Переходимо далі. Далі у нас добрий день. Добрий день. Олександр. Артем. Артем, дуже приємно. Скажіть, будь ласка, хотілося б вам мати таку надзвичайно звучну машину, похизуватися перед дівчатами, на, як кажуть, на фоні своєї рідної школи, поїздити навколо, так, там, запропонувати. Яке питання стосовно цієї машини у вас, наприклад, є до нашого героя сьогоднішнього? Мене інтересує вопрос питання цього цього звука. Тут як, один акумулятор стоїть, чи, може, дополнительне питання якесь є? Зараз стоїть один акумулятор гелевий. Это дуже очень мощные аккумуляторы, которые они. Гарантия на них дается 15 лет. Он стоит 10 тысяч гривен, этот аккумулятор. У меня их стоит два. Питание проходит по полу. Я могу потом показать уже, когда уже все там, могу достать это все. Вы видите визуально, что там лежат за провода. Именно на там есть провода на соревнования, есть на повседневную музыку, которую я сейчас вот. В іншому випадку все одно вони продемонструються наприкінці нашого народного
опрос тест-драйву народного. Ви все побачите. Якщо в машині стоять такі потужні колонки, це якось впливає на машину, на її карти, якось вони розношуються, якось вони... На технічний стан, да, кузова. Да, кузова. На технічний, тому що машина обезшумлена шумоізоляцією, відеоізоляцією, теплоізоляцією, шумофом. Заклеена, і коли приклеюється шумоізоляція, вона держить железо на швах. Машину, соответственно, сильно трясло, да? Ну, сильно, да. Потому что это же выход из багажника идет очень сильно. Трясе сильно, Артем, я в цьому сам переконався. Коли мене сюди доставляли, то в мене тряслись не тільки вікна зі сторони, а й вуха, і легені всередині. Так що трясе там, дай Боже, це я в цьому переконався. Я хотів би побачити установку, за що стоїть в багажнику. Дуже, мені дуже інтересно. Дуже доречне, дуже доречне запитання. Давайте з вами разом побачимо, що ж собою являє дана установка, від якої лунають гучні звуки. В'ячеслав, якщо є можливість, будь ласка, покажіть нам це все створіння рук. Зараз ми зазирнемо до серця даного автомобіля. Сім-сім, откройся, надо говорити. Нічого себе. Це вкладець. Пошла до бриллянтів. Але це ж мій. А я-то думав, він пропав. Це шукає його. Це виїзна дискотека Казантипу, шановні. І зараз ми вам на наявному прикладі продемонструємо всі звукові привкуси даної установочки, в простонароді називаємо як бочечка, да? В'ячеслав, бочечка? Не желательно. Не желательно. Да, взагалі не, да, тому що, чому не можна включати на вулиці, тому що резонанс воздуха і динамік, він може просто згоріти. Розірватися? Да. Така от. А зараз, будь ласка, підійдіть і погляньте на те, що генерує це все в дану конструкцію. І зараз можете перекладатися. Ось це от провода йдуть на соєнувательні. Тут встановлюється ще один акумулятор всередину, просто все виняв, якщо би соєнування вже закінчилось, і мені воно просто лишнє, тому що дуже великий вес. Это у меня идет на динамике, четырехканальный усилитель. Это моноблок, який раскачивает этот маленький динамик. На данный час там около 120 дБ, но если сейчас тут накрутить, будет 143 дБ. Я с этой бочкой взял, в двух годах взял чемпионство Украины. В своем классе. Сейчас, конечно, то, что вы видели в гараже, то уже на этот же год уже поднял уже результат. А я ще раз нагадую про те, що я хоч і не учасник і в цьому взагалі нічого не розуміюся, але я відчув на собі ці привілегії і те, що це зроблено цією людиною, це дуже унікальна установка і розробником якої він і являється. Тому, шановні, вам тільки, як кажуть, можна позавідувати з тої сторони екрану. А у нас іще є дуже чарівна представниця, автолюбитель. І звуть вас? Олена. Дуже приємно. Олександр, скажіть, приємно. Будь ласка, що вас привабило в даному сьогоднішньому автомобілі? Ну, сьогодні, я не знаю, взагалі колір дуже цікавий. Так, я щаслива. Чому вибрали саме цей колір? Ну, а чому не рожевий? Ну, а рожевий, ні. Я не блондинка. Ну, взагалі люблю такі цвіта неординарні, щоб вона, ну, щоб машина була ярка, заметна. Зрозуміло. А ще скажіть таке питання. От я сьогодні випрямила волосся. А якось вплинує ця вібрація в машині, от коли їхати на мою зачіску? Не знаю, ніколи не задумався, можна спробувати. Так, да, можна перевірити. Да. Можна? Посадочник, так? Да? Можно зачем я бегу?
двері, так. В'ячеслав Волошко, старший інспектор Державної автоінспекції, відповідає на питання автовласників. Чи дозволений розворот на світлофорі біля супермаркету «Сільпо», якщо рухатися з боку міста Києва? Розворот в даному напрямку дозволено. Тобто, згідно правил дорожнього руху, водій завчасно повинен зайняти відповідно крайнє праве, крайнє ліву смугу для повороту наліво-направо. І з крайньої лівої смуги робить розворот. Там розворот дозволений. Він може здійснити поворот з крайньої правої при умові, якщо габарити транспортного засобу не дозволяють безпечно зробити розворот, то він може прийняти правіше при умові забезпечення безпеки дорожнього руху і що не створить перешкод для руху інших транспортних засобів. Пункт правил 16.4 регламентує, що водієві заборонено в'їжджати на перехрестя, якщо може бути створена затор, перешкода для руху інших транспортних засобів. Тобто водій, який в'їхав згідно правил дорожнього руху на дозволений сигнал світлофора, зобов'язаний звільнити перехрестя незалежно від інших сигналів світлофорів на виїзді з цього перехрестя. Тобто для цього водія цей пункт визначає перевагу в русі при розвороті, а для водіїв, які виїжджають, хоч у них вже й горить зелений дозволений рух, заборонено в'їжджати на перехрестя. І водії виконують розворот, всі чекають розворот, і потім тільки вони виконують виїзд на головну на даному перехресті. В'ячеслав Волошко, старший інспектор Державної автоінспекції. Звернення до автовласників. Хотілося б побажати водіям, щоб вони більш коректно відносились на дорозі по відношенню до інших водіїв та учасників дорожнього руху, тобто пішоходів, велосипедістів. Найбільш таке вопіюще, безкультурне, я б сказав, неповага друг до друга – це в ранішній час, коли йде загальний потік напрямку міста Києва, знову ж не виконують, не дотримують вимог пункту 16.4, в'їжджають на перехрестя заборонено, якщо може створитися затор. Тобто загорівся зелений, але водій бачить, що він змушений буде зупинитись на перехресті. Щоб зупинились перед перехрестям, і ті водії інші, які виїжджають з другорядної дороги, зможуть спокійно виїхати, і не буде такого хаосу на дорозі. Тобто водії самі створюють цей хаос. Таким був пілотний випуск програми «Автосіті». Нові історії з життя автомобілістів, цікаві герої та відповіді на всі ваші запитання вже незабаром. Залишайтеся з нами.